Всім привіт. Покажу зараз кристал натрій йод 63 на 63 мм. Сам кристал. От. Діаметр корпуса більший. Розміри корпуса 73 мм діаметр. На 73. На 72. Десь так. Тобто розмір корпусу на сантиметр більший в кожну сторону, ніж сам кристал всередині. Покажу до нього от такі насадки з гуми, от які не тріскають. Пружні. Вони спеціально для фотоелектронного помножувача ФЕУ. Отакі є. У мене комплектуючі до гомоспектрометрів і отакі резинки. Також з пружної гуми, яка не тріскає. І дуже щільно. Це заводські. Спеціальні накладки від заводського гамоспектрометра, вони вилиті з гуми спеціально формою під корпус цього кристала. Отут є під оцю канавку в кристалі, як бачите, спеціальний виріз. От тут заглиблення канавки в кожному кристалі 63 мм. Іде, от воно зроблено спеціально. Під цю гумку. Зараз покажемо. От, ще силіконова смазка до фотопомножувача залишилась. Отак надівається. І світло не буде проникати. Кристал. От. Все зайшло. Тут повністю герметично. І світло не проходить. От з цієї сторони, як це виглядає. І все сюди можна ставити ФАУ. Вона натягнеться, оця гума. І захищений кристал. Далі є ще отакі сальники. Їх можна от сюди всередину вставити. І тоді ФЕО не буде доторкатися до скла. І якщо у вас впаде блок, наприклад, на землю, то цей кристал, оце скло, до якого я торкаюся, зверху приклеєне на кристал, воно не вдариться об фотоелектронний помножувач скляний і не розіб'є його, бо між ним от така прокладка, як бачите, круглий такий сальник спеціальний, зроблений для ФЕО-139, ФЕО-110 і для кристалів 63 на 63 мм. От сюди вставляється і все, ФЕО надійно ляже, все там дуже туго сидить, надійно, ну, до долі міліметра. Підібрано. Ще я використовую ці сальники просто ось так. Назовні надіваю один, інший. І вже кристал один об другий не буде битися, коли вони їдуть в посилки чи ще десь. От, або об корпус гамоспектрометра. Бачите, я вдаряю, йому нічого. От такі бампера роблю, як бампер машини, ту саму роботу робить. От, все показав. Кому такі потрібні, звертайтесь. От, можна гнути в вузол, зв'язувати резину. Досить якісна.
Це робилось на замовлення. І вибирали найкращу, найякіснішу гуму. На цьому не заощаджували. Це заводське ляте з гуми. Ну все, показав такі комплектуючі до гама спектрометрів. Також, якщо комусь потрібна силіконова смазка прозора, яка не поглинає ультрафіолет і повністю прозора, точніше не відбиває, не світиться в ультрафіолеті, а повністю його пропускає, і густина, якої максимальна там 600 тисяч, число густини і так далі, звертайтеся. Ну все, всім пока.